популісти розповідають, що міжнародні кредити на проїдання. Це брехня. Ми беремо міжнародні кредити тільки для того, щоб віддавати кредити, які набрали до 2014 року. І ми беремо кредити для того, щоб будувати дороги так, як ми будуємо зараз цю дорогу. І коли наші європейські партнери хочуть розвитку української економіки, то найкращий шлях – це зробити так, як вони зробили в Польщі. Польща з 2014 по 2020 рік отримає 27 мільярдів євро. Цифру почуйте – 27 мільярдів євро на будівництво доріг і інфраструктури. Наша співпраця з Європейським Союзом повинна базуватися не тільки на закликах про реформи, не тільки на нашій угоді про асоціацію, бо це є база, але й на дуже конкретних економічних проєктах. Ми не просимо просто нам подарувати гроші. Дайте нам на 10, 20, 30 років, так як ви даєте своїм партнерам по Європейському Союзу, кошти під 2,5% річних, і в Україні набагато швидше з'являться дороги. В Україні буде зовсім інший ріст економіки. І в Україні створяться робочі місця. 25 років практично нічого не робилося. Це були одиничні проєкти. Відрив України, наприклад, від Польщі, це вже не в мільярдах доларів, це не в десятках мільярдах доларів, а в десятках років. Тому що туди інвестували неймовірні кошти. Тому ринок України зараз не має межі для інвестування в інфраструктуру. І наші європейські партнери повинні це бачити, розуміти. І це ж і для них заробіток. Це ж двостороння дорога.